Триває ефір «Апостроф ТВ», з нами на зв'язку Микола Маломуж, екс-керівник Служби зовнішньої розвідки України, генерал армії. Пане Миколо, доброго ранку і слава Україні. Доброго ранку, слава Україні. Вітаю, героям слава. Пане Миколо, запитання такого логічного характеру. От за даними Генштабу, рашисти перетворили Джанкой на таку собі найбільшу військову базу в Криму. Раніше вони намагались уникати створення подібного зосередження техніки, однак зараз таке відчуття, що цим правилом самі ж навмисно нехтують. Чому так? Навіщо взагалі вони підставляють себе потенційно під удар? Ну, в першу чергу треба сказати, що невеликі угрупування, які були на правобережжі нашої держави Дніпра, а тепер вже на лівому березі, вони, відповідно, легко можуть бути вражені нашими військами, проведені відповідно наступальні операції, прориви. Сьогодні поряд з Донбасом стратегічним напрямком являється південна частина Херсонської і Запорізька область. Тому в даній ситуації це стратегічний напрямок, який Путін чітко вказав утримати, як ми знаємо, це величезний коридор і до Криму, і до Донбасу. Тому в даний момент вони змушені концентрувати на стратегічних напрямках угрупування, які будуть стримувати наші війська або наносити контрудари. Тому і все в районі Джанкоя це йде велика концентрація. Порушення всіх логік, я прямо скажу, щодо і приховання своїх сил і засобів, розмежування їх по різним напрямкам і стратегічним, так сказати, шляхам. От. Але велика концентрація, вони рахують, що це якраз перспектива успіху в обороні. От. Хоча дійсно ви чітко визначили, що це якраз концентрація сил і засобів, це великі цілі, особливо для новітнього озброєння, особливо хаймерсів, М270, які ми отримуємо і отримали вже. От, і можемо поражати якраз велику силу противника. І сьогодні тактика якраз і передбачає і нанесення відповідно ударів по скупченню вогневої сили, техніки, в тому числі Жанькоя, от, і Каховки, і Запорізької області, і Мелітополя. Тобто це якраз обезцінювання тих резервів, які підтягнули вони за рахунок мобілізованих. Нові, так сказати, засоби, які ще вони переправили через Крим, а тепер через Донбас, цей регіон. Ми бачимо, що там десь нараховується 750 одиниць бронетехніки. Це танки, це БТРи, БМП, які є, це особовий склад. Але з одного боку, начебто, і потужна система забезпечення резерву. А з іншого боку, ще раз підкреслюю, це вразливість противника, які нерозпорядно, як і відзначають наші колеги з Інституту вивчення війни США і британська розвідка, і ми оцінюємо, що в даній ситуації вони ще не навчилися, якщо ми з військової точки зору, воювати. А це дійсно нам перспектива для того, щоб ці резерви знищувати, і великого доповнення на полі бою тоді вже не буде. Я думаю, при великій наступальній операції ці резерви будуть повністю засілені, і перспектива буде далі руху аж до Криму. Пане Миколе, ще уточнення стосовно Джанкою. Росіяни саме ж відзняли оцю передислокацію своїх літаків із аеродрому в Джанкої на аеродром у Гвардійському під Сімферополем, тобто аж на 100 кілометрів південніше, якомога далі, звісно, від умовної лінії фронту. Але при цьому іншу техніку вони накопичують і буцімто цього і не приховують. Чи може це бути якоюсь провокацією і навіщо вони це демонстративно роблять? Ну, в першу чергу, вони демонструють свою силу і накопичення сил там. З одного боку, наче, щоб ми не могли там якраз наступу і перспектив наступальних операцій, вони показують, що в нас немає, тому що потужні сили і засоби. Це одна демонстрація. З іншого боку, може бути і дезінформація. Там треба перевірити, наскільки це реальна бронетехніка, там такі кількості знаходиться, а не макети або ще якісь формати. А в інших, так сказати, напрямках, наприклад, Мелітопольському або іншому готують якісь контрудари або більш потужні позиції, наприклад, на перешийку на Дніпро. Тобто, в даній ситуації це треба, щоб розвідка більш глибоко вивчала ситуацію в режимі онлайн, проводив в будь-якому випадку якраз потужні удари по накопиченню, якщо ми виявляємо, а це можливості і польової розвідки, дронної розвідки, космічної розвідки. Ми можемо ідентифікувати, чи це модель, чи це макет, чи це реальний бойова одиниця. Я думаю, що якраз цей формат показати, що в них величезні сили згенеровані, не спрацюють. Нам навпаки треба якраз показувати, що це ті об'єкти, які ми просто можемо знецінити на перспективу і рухатися далі. Я, ця модель, те, що вони намагаються демонстраційно показувати, що в них є ще сили засобів на противагу те, що ми вказуємо, що ми багато знищили, оце показує їх слабість і невмілість якраз
ведення і оборони, і тим більше планування майбутніх наступальних або оборонних операцій. Пане Миколо, ну і також ще цікавий факт про рашистів. Опозиційне видання «Медіазона» опублікувало такі собі окремі фрагменти щоденника інженера з Росії, який провів місяць в окупованому Маріуполі і там займався якоюсь роботою на будівництві. І в цьому щоденнику він пише про себе, що він себе ототожнює з окупаційною адміністрацією. Тобто він себе, в принципі, називає там окупантом. Так чи інакше, якось, можливо, не прямо, але дотично. Якщо порівняти зараз з тими ж заробітчанами, що приїздили до Маріуполя влітку, то риторика дещо відрізняється. Ми бачимо, що усвідомлення якесь приходить до росіян, які працюють на окупованій території України. І скажіть, будь ласка, чи може настати певний якийсь переломний момент ментальний, коли росіяни, російські саме військові, будуть також себе на не 100% можливо, але на досить великий відсоток ототожнювати себе саме з окупаційною силою, з окупаційними такими військами, а не з якимись там великими захисниками? Ну, в першу чергу треба сказати, що усвідомлення у військах в першу чергу є, тому що вони реально знаходяться на полі бою, гинуть і бачать, як виконуються функції по захопленню наших земель, терору наших, так сказати, людей. Це наглядно. Це відверто, тому в даній ситуації нема сумніву. І наші розвіддані, і вивчення психологічної ситуації серед російських військових через оперативні можливості вказують на те, що вони це самі усвідомлюють. Кожен персонально і вже групово. І чому виникають якраз і конфлікти, чому виникають відмови. От, і вони реально оцінюють, що там загинуть, в першу чергу, це їх перша мотивація. А з іншого боку, що це неправильна місія, тому нема мотивації на захоплення. Щоденник дійсно показав, що навіть цивільна особа, я розумію, що це такого рівня інженер, інтелігент Російської Федерації, який притримався імперських позицій. Але коли побував, і це я прямо скажу з досвіду, коли побуваєш в зоні бойових дій, коли побачиш, що там таке твориться, і це на чужій землі, коли побачиш, що вони натворили там, і люди як відносяться, навіть не тільки говорять, а дивляться на них, як на тих катів або, наприклад, загарбників, це відчувається на уровні навіть підсвідомості. Тому в даній ситуації ця позиція формується і військовиків, вона ще не проявляється, тому що там більш жорстка система контролю, вплоть до їх, можливо, знищення загранзагонів або ФСБшників, які працюють на полі бою, але внутрішньо вони вже розуміють, що є що. А цивільні більш так вільно можуть оцінювати ситуацію, хоча не протестувати, тому що сьогодні спецслужби контролюють їх, але це усвідомлено приходить. І недаром уже 55% на вчорашній день уже росіян хотіли припинити війну. І говорять про якісь мирні переговори, що вже треба припиняти війну. Чому? Тому що усвідомлюють, що це і, по-перше, гинуть їхні діти, їхні батьки там і тому подібне. І з іншого боку, велика частина вже орієнтується, що неправильна війна. Ми вже отримуємо інформацію, що в багатьох елітах, умовно так назвати еліти їх можна, що формується, що ми не з того начали, ми, можливо, не туди неправильно пішли. Треба зараз щось робити, або домовлятися, або якимось чином виходити. Тобто це вже, ото, як говорять в Росії, враження там іде. Єдине, що воно, коли появляться потужні, так сказати, протести і потоки, це саме важливе питання. Коли ми дійсно ще матимемо успіх і на півдні, і на сході, будуть потужні наступальні операції, тоді вже буде крах. І військова деморалізація, і вже буде зламаний фронт. І тоді оці всі еліти вже будуть підніматися на те, щоб якраз припинити війну, вже якось домовлятися. Ну, це майбутня перспектива. Зараз поки це формується на рівні, так сказати, окремих особистостей, груп, сімей. От, можливо, якоїсь громадської думки, пов'язаної з великими жертвами, але ще не того, що вони засуджують агресивну політику Росії. Це тільки окремі еліти, які це відчувають. Прорив буде в цьому відношенні, коли буде потужний, так сказати, наступ, наприклад, на Луганську і на Херсонсько-Запорізькому напрямку, аж до Криму, тоді якраз, ото говорить, як гребля прорве. І оці всі потоки підуть з протестами, еліта вже поставить питання відносно самого Путіна, перебування на посаді, і, можливо, домовленості з нами, Заходом, щодо умов виходу з України, а, можливо, капітуляції. Пане Миколо, і за Білорусь знову Лукашенко заговорив про якусь там загрозу з боку НАТО.
І от моніторингова група «Білоруський Гаюн» пише, що з Білорусі в РФ відлетіли російські ось ці винищувачі, які можуть нести кинжали. І цікавим фактом є те, що саме ці міги Російська Федерація розміщувала на аеродромі Мачулищах, щоб, зокрема, дати ось цей своєрідний сигнал Заходу. Однак пройшло декілька місяців, і вони полетіли з Білорусі на територію Російської Федерації. Це тактика якась, про що це може свідчити? Ну, може бути декілька позицій. Це може бути маневр, що вони переміщають якраз в Росії, щоб згенерувати всі сили, наприклад, і стратегічні бомбардувальники, і тактичні ці міги, які несуть дуже небезпечну зброю, кінжал, можливо, концентрують для нанесення ударів. Це така сама небезпечна тема, тому що згенерувавши велику кількість авіації, ракетних сил, особливо кінжалів, які дуже складно ідентифікувати і збити, це може бути передумова відповідно такої підготовки. З іншого боку, можуть інші формати бути, тому що ми попереджували і Лукашенка відносно нерозміщення таких систем, тим більше кінжалів і, можливо, балістичних ракет, які могли б поступити з Ірану, тому що буде зворотній удар прямо по пунктам розміщення. Це саме ефективна модель їх нейтралізації. І кінжалів з літаками, і якщо були балістичні ракети Ірану. Це попереджений сам Лукашенко. Він опасається теж того, що це має провокувати якраз не тільки, як він буде загрожувати нам війною, але ми можемо наносити відповідні удари. Зараз він тим більше боїться, як НАТО там вже заявляє про загрози. Тому може бути і позиція і самого Лукашенка, щоб в деякій мірі забрати якраз для переміщення в Російську Федерацію. Тому в даний момент, я думаю, що фактор, в першу чергу, зрозуміло, переміщення – це позитивний для нас, тобто нема прямої загрози з боку Білорусі, але з іншого боку треба чітко відслідковувати і ці авіаційні засоби, чи вони не будуть готуватися в великій, так сказати, стратегії нападу на Україну з боку якраз Російської Федерації стратегічними бомбардувальниками, відповідно балістичними ракетами і калібри з Чорного моря. Це якраз те, що є сьогодні потенційна загроза. Не треба панікувати, підкреслюю, тому що ми маємо потужну систему ППО. Це відслідковуємо разом з колегами із США, Британії, космічна, інша розвідка. Бачите, навіть давали картинки, розміщені не тільки літаків, а навіть, можливо, так сказати, їх обслуговування, персонал. Тобто маємо контроль кожен квадратний сантиметр. Я думаю, що ми упередимо такі дії, і не допустимо таких масованих ударів, тим більше жертв, а тим більше знищення масованої інфраструктури. Сьогодні перспективи є, ми їх нарощуємо кожен день. Пане Миколо, і, до речі, неоднозначна історія така є ще одна. От винищувачі полетіли в бік Російської Федерації з території Білорусі. Але вчора, за даними тієї ж моніторингової групи «Білоруський Гаюн», до Білорусі прилетів пасажирський Ту-154М ВКС Росії. Борт доставив до Мінська групу російських генералів. Поки цей візит пропаганда Кремля не афішує. Про що можуть свідчити подібні візити? І чи може так зване вивезення винищувачів бути лише таким собі відволікаючим маневром? Може, в даній ситуації формується спільне військове командування Білорусі і Росії. Відповідно, там формується новий центр. Вже прибуло біля 10 тисяч військовослужбовців, мобілізованих, в першу чергу, Російської Федерації. Тобто, генерали можуть якраз прибути для координації такої роботи, створення, відповідно, штабу і працювання, відповідно, стратегії згідно завдань Путіна щодо і провокацій України, щодо стримування НАТО. Недаром якраз після їх туди переміщення вже Лукашенко заявив про те, що є загрози з боку НАТО. Це його інформують, зрозуміло, росіяни. Ті, що прибули, там прибули і військові, там прибули і розвідники, і ФСБшники. І вони його накачують тим, що от НАТО от-от повинен наступати. Тому він робить уже заяви на упередження начебто, але сам це не вірить. Тому що міністр оборони Хрінін говорить, що ми не чекаємо наступів, і ми тільки будемо захищати територію Білорусі. Дає сигнал, що вони не готові воювати ні з Україною, ні з НАТО. Хоча ми повинні готуватися, тому що тут заяви нічого не варті. Але це вже позиція. З іншого боку, там проводять навчання декілька десятків тисяч російських мобілізованих. В Росії не вистачає навчальних центрів. Вони перемістили якраз на території Білорусі. І тепер уже Шойгу заявив, що 300 тисяч вже практично підготовлених на території Росії і Білорусі можуть бути використані найближчі тижні або місяці в наступальних або оборонних ситуаціях на території нашої держави. Ми до цього готуємося, зрозуміло, знаємо ці всі перспективи, але Білорусь – це може бути інспекція, якраз та, яка також буде проводити і готовність об'єднаної російсько-білоруської армії, і оцих підготовлених, як вони говорять, хоча там слабо підготовлених, мобілізованих. Це дійсно
такі варіанти підготовки, вони йдуть. Вони намагаються мілітаризувати Білорусь більше, насидити якраз військовими Російської Федерації. Можливо, якийсь вирішальний час, щоб, можливо, змушувати, ну, мінімум для провокації на кордоні, а максимум, можливо, якісь наступи за рахунок російської частини білоруських військ, особливо спецназу. Мало ймовірно поки що Білорусь і сам Лукашенко на це здатний, але змушувати це будуть, і генерали ці будуть тиснути потужно. Пане Микола, ми, звісно, віримо в те, що цього наступу не буде, але якщо він повторний цей наступ відбудеться, то наші Збройні Сили України, зрозуміло, що дадуть гідну відсіч ворогу. Дякуємо вам за ваші розгорнуті та зрозумілі відповіді. Як завжди, Микола Маломуш, екс-керівник Служби зовнішньої розвідки України, генерал армії, був з нами на прямому зв'язку.